Сьогодні у Брюсселі відбувались важливі переговори між Україною, Росією та ЄС. Вирішується питання транзиту російського газу до Європи українською ГТС. Адже 31 грудня цього року спливає 10-річний контракт. Нині ж Москва хоче продовжити чинний варіант документа і відмовляється виконати рішення Стокгольмського арбітражу про сплату Києву штрафу за невиконання попередніх угод на суму 2,7 мільярда доларів. Україна ж наполягає на новому контракті, за яким Росія буде змушена спочатку віддати гроші і тільки потім отримає транзит. Як тривали перемовини, розкаже Наталя Луценко. За зачиненими дверима переговори тривали навіть менше заявлених 2 годин. Російська сторона запізнилася і була сповнена претензій до «Нафтогазу». «Газпром» каже, готовий продовжити газові контракти на 2020 рік за старими умовами. Ці консультації, можете мене цитувати, були сюрреалістичними. Пан Міллер тричі наголосив на тому, що вони готові продовжити існуючі контракти. Ці контракти для них, напевно, за щастя. Причому він казав, що ці контракти можна продовжувати навіть без будь-яких експертних консультацій. Таку пропозицію наша делегація називає маразмом. Адже саме через газові контракти 2009 року Київ позивався до Стокгольмського арбітражу. Україна гнучкою не буде. Київ хоче нарешті перейти до реальних контрактів з Москвою за європейськими стандартами. Росія ж зволікає. Вони трохи змінюють свою позицію, якщо раніше звучала фраза «відновити баланс», зараз звучить якась фраза «нульовий варіант» на корпоративному рівні. Ми завжди, як «Нафтогаз», відкриті до будь-яких варіантів, але за умови, що вони відповідають вже прийнятим рішенням в Стокгольмі. А платити Москва не хоче і вимагає, щоб Україна відмовилася від рішення Стокгольмського арбітражу, а там рахунок на понад 2,5 мільярди доларів на користь «Нафтогазу». І з цього місця переговори так і не зрушили. Для того, чтобы перейти уже к конкретному обсуждению контракта, во-первых, должны быть урегулированы судебные все разбирательства. Ідеальний контракт для нас має бути підписаний між українським новоствореним оператором ГТС і «Газпромом». Росія виплачує гроші за рішенням арбітражів, використовує усі обсяги нашої газотранспортної системи, а не частково і за бажанням. Вітчизняні труби не залишаються порожніми і повністю задіяні. Європейська сторона, як посередник у цих перемовинах, не втрачає оптимізму. Брюссель переконаний, що «Нафтогаз» і «Газпром» домовляться, адже від цих рішень залежить, чи буде у теплі сама Європа наступного року. Але умови наших партнерів залишаються незмінними – виплатити гроші Україні та прийняти правила нового контракту за європейськими законами. Думаю, після переговорів наприкінці весни за літо у нас буде достатньо часу, щоб обдумати все. Я сподіваюся, ми підсумуємо ці домовленості восени. Я налаштований оптимістично. Вважаю, нам не на користь поширювати тривогу. Але в жодному разі Єврокомісія свою позицію не послабить. Брюссель вкотре намагається примирити «Нафтогаз» і «Газпром». І хоча ці зустрічі не надто прогресують, але все ж вони плануються і надалі. На рівні міністрів відбудеться уже в травні цього року. І хоча й маленькими кроками, але українські і європейські сторони намагаються повернути ці перемовини у конструктивне русло, щоб уникнути газової кризи наступного року. З Брюсселя Наталя Луценко, Максим Костенко, «Факти», ICTV.